Тут все залежить від того, яким чином змодельовані дані індустріальні парки, якою мету ставить за собою законодавець, регуляторні органи, для чого їх імплементовувати в економіку. А сьогодні чому це питання знову стало актуальним? Правильно ви говорите, що довший час обговорювалося, у нас є відповідне законодавство. Насправді індустріальних парків в Україні там є 40, але вони не є номінальні. Вони не мають жодних податкових пільг і по факту це тільки назва. От, і, ну, відповідно, вони не працюють так, як це відбувається в інших державах. Сьогодні зрозуміло, що вже після 8 місяців економічного спаду, коронакризи, держава потребує певних стимулів для відновлення економіки. І саме індустріальні парки є дуже хорошим стимулом для залучення інвестицій і, власне, збільшення експорту, створення робочих місць, якоїсь певної доданої вартості.